Вітаю вас, шановні українці та гості мого каналу, крім болотяників. Тут їх ніхто не чекає. Так що, друзі, хтось мене запитав, щоб я продемонстрував, ну так скажімо, святою святих свої поверхнево. Я можу вам показати свою кімнату, скажімо так, рум-тур такий провести. Достатньо касет на огляді. Ось так нам за голову, друзі. Ну, скажімо так, виконую бажання. Якщо людина хотіла, а я так розумію, це не одна людина хотіла. І якщо вже запитують, друзі, ну тоді тримайтесь! І розпочнемо ми якраз от з цієї основної стінки. І так от приблизно я вам покажу, що ж саме так от поверху. Ось ця, допустимо, смужечка, ось ця СКС-шки. Касети, які я особисто купляв їх новими ще в тих 90-х. В середині 90-х, в основному це 95-96 рік. Записувались на студії. І бачите, я записував і на студії брав такі обкладинки і вставляв до своєї касетки. От. На які я не знайшов обкладинки, вони лишаються в обкладинках пакувальних своїх рідних. Так. Ось ці колись могли бачити на розпакуванні, але до них ще черга не дійшла. Ну, не всі, звісно, тому що вони, бачите, змішуються вже і з моїми касетами. Це всі, які я придбав ще за юності. Дещо у пана Дмитра купляв. Останнім часом це багато у пана Юрія. От, до речі, оці, бачите, були в мене такі Елени ребята, хоча вони російською підписані, але були ці обкладинки. Там якраз от ця співачка французька Елен. 2 альбоми. Я записав на ті самі жовто-блакитні National. Навіть можна спробувати дістати. О, ось на такі, ви пам'ятаєте. І ось така обкладинка, друзі. Далі. National, тут, бачите, є різні. Щось ми бачили, а щось ще ні. Дещо у нас будуть, звісно, повторюватись на оглядах, тому що людей стає більше на каналі, і мало хто заглядає в старі відео, і то ми повторюємо все це. Ось там в кінці саме вінтажне, якщо не помиляюся, 68 або 69 рік. Волкери 120-ки. От. Оптіми. Ми вже їх розглядали. АРки я, по-моєму, вже зробив огляди на АРки всі. На які були, дещо, по-моєму, і додавалося. Тобто цих касет для огляду, ну, я не знаю, тут їх дуже буде багато. Багато повторюється. Є касети, які мені подобаються, і подобається, як пишуться, і я їх залишаю. Так, давайте ще такого. З 70-х років TDK. І бачите, я їх збирав з різним хронометражем. 30-ка, 46-ка, 60, 90, 120. От, на жаль, нема 180-ки в мене. От якось ось такі басфи. Ми їх ще не бачили, але, скоріш за все, бачили на розпакуванні, друзі. Так. Багато касет вам відомі, звісно. Оці мені завжди подобались за свій дизайн. Це просто крутяцька касета, яку виробляла компанія ICM. Так, і є отакий Волкер на 46 хвилин. Бачите, зі вставочкою такою, якщо це видно. Для того, щоб переносити компактно у кишеньках. Так.
Є ось такі кюшечки. Я не пам'ятаю, ну, по-моєму, що оця чорненька є біленька. Таких на огляді, вроді би, не були. Були в цікавих таких боксах, а це взагалі така, бачите, просто молоко. Ось така. Так, друзі, оця цікава. Магна. TDK. 88-го року. Американський ринок. Але J-карта від Магни. Ну, це була така, типу, рекламна касетка. Макселів. Доволі багато. І бачите, теж з різним хронометражем, коли ти збираєш, і в тебе така веселка виходить. Подивіться. Ось ці золотисті, сріблясті, це ж просто максели гарнюні-гарнюні. Так, Hitachi. Hitachi, ви багато яких з них знаєте. Макселки. Цікаві касети. Кожна з них мені дуже подобається. Бачите, теж різний хронометраж, але не повний спектр. Мікси, капсули. Прості UR-ки, це які ще куплялися за юності. На них є записи, і тому позбавлятися їх не спішу. Ось така рекламна TDK. Вона ж якось там називається, незрозуміло як. Колись робив огляд, але думаю, що треба повторити. Дуже багато цих з десяток А90. Є японського і американського ринку. От. Одешки 6090. ADX, SA, Адешки. Різних років. От дивіться. Дешка така 46, 60, 90, 120. Потім звичайні 82-го року. Починаючи з 30 хвилин, 46, 60, 90 і 120 є. До речі, це касетки. Усім нам відомі, але це японський ринок. Вона відрізняється J-картою від європейки. Звичайнюсінька, але J-карта відрізняється, друзі. Так. UX-ики. Ось такі соньки з дитинства. Мої улюблені касетки, тому, ну, скажімо так, це так ностальгічні такі касетки. Ось ці теж відомі вам касети. В свій час дуже багато купляв їх запечатаними. Під запис їх купляв. От. І багатенько в мене їх лишилося. Тобто з юності в мене багато касет. І я до кожної з них звик. Якісь приємні спогади залишаються, розумієте? Кожна касета якусь ностальгічну нотку тримає. От Gold Star. Ну, не самі такі супер-дупер, можливо, касети, але в ті часи, коли ми купляли їх, а вони були на студії дешевше, з записями, зазвичай всі касети коштували 25 рублів. А Gold Star на студії Спектр в Хмельницькому продавалося по 23. Тоді, розумієте, 2 рубля це суттєво було. Gold Star теж вже багато завдяки пану Юрію. Я вже прям втомився гуляти. Аж захекався трішечки, друзі. Columbia, Bayron. Це просто бомбічні касетки. Є вони, продовжуються ось тут, подивіться. Bayron, Columbia. Ось теж Columbia, яка, мабуть, усім відома. Дуже гарні кольори. 60-ка має червона, таке чорний. Як завжди, бандерівська. Зелено-чорна. Це 120-ка. Ось ця шикарна касетка з цим оленем. Ой-ой. До речі, таку знайти. Мабуть, вона буде
багатенько коштувати, не дешево. І от бачите, і пішла така серія Toshiba, Aurex, Bombite. Так. Саньошки пішли. Найстарша, по-моєму, чи ні? Мабуть, ця одна з найстарших. Да, 72-й рік. Ось ці кольорові. Ось такого плану касетки. Soundbreeze, SNK HQ. Колись я, можливо, розповідав цю історію. У нас був валютний магазин, а я ще був школярем. Валютний магазинчик у нас в Хмельницькому був один єдиний. Заходиш, а я ще не знав, що це валютний, вхід був вільний. Заходиш і бачиш рубль 50 касета. Ми давай з другом, однокласником по кишенях збирати. І продавчиня підходить, каже: хлопчики, то в доларах, в доларах. Так. До речі, от знизу, я зараз покажу це. Ось це мій однокласник. Це я і мій однокласник. Він же ж потім став моїм кумом. І дикі сусіди його вбили. Вбили, загинув на війні. І в дитинстві в нього була ось такий магнітофончик Том. Підписник мені подарував його. Тільки заради того, щоб відновити той спогад про кума. В дитинстві в нього були ось ці касетки. Я доволі важко забрав їх. Після похорону, мабуть, через рік я знайшов ті касети і забрав для того, щоб зберегти. Знизу, ще трошечки вище, є ось така стіючка, теж стінка. Верхній рядочок це у нас Fuji, які деякі вже бачили, деяких ще ні. От. Їх теж доволі багато. Тут, бачите, серія Range, я вже зробив вам огляд на них. І оці фікси теж ви бачили. Але багато яких не значить. От новелки, це найстарші касетки, по-моєму, від бренду теж Fuji. І Fuzz є, теж, які виробляли Fuji. А зверху, бачите, є Jumbo. Так що, хто з найстарших глядачів, підписники, можливо, бачили. Ці Acme, це, звісно, такі собі, але мають право на життя. Попалося мені за печатками, нехай собі будуть. Бони, бачите, ці Universum є. Love є або Лаєв, якось воно там, не пам'ятаю, як правильно вимовляється. Кіпи, Сана, Моші-Моші. Гарна касетка, прикольна. Дуже багато таких касет, які, в принципі, мало хто бачив в житті. Так. До речі, я любив, був такий період, що я робив огляди саме з таких от касеток. Так. І бачите, як я люблю. Пана Юрій мені, коли присилає, він мені прислав цілу коробку цих обкладинок. І касетку, коли ти робиш, обкладинку вставляєш, і вона виглядає доволі презентабельно, ніж якби це було ось так. Тобто є різниця, бачите? Чому я обкладинки зберігаю і вони створюють ось такий вигляд. Так. Вже захикався ходити. Так, трони. Колись я вам теж демонстрував SSD. Чудові касетки, друзі. Багато з них, скоріш за все, стрічки, звісно, непригодні. На деякі я вже щось поміняв. От. Деякі ще не міняні. Тобто розумієте, що це знайти час на всі дуже, дуже багато часу треба. В більшості випадків на замовлення записую касети, тоді і слухаю якраз музику. От. Так що, так, друзі, перейдемо на іншу стінку. Тут більшість тримаю запаковані. Ось ця п'ятірка GVC-шок на барахолці знайшов, викупив. От.
Деякі з цих касет, звісно, ну, такої колекційної цінності, можливо, незначущі, але попалися запаковані, то нехай будуть. Ну, наприклад, як ось ці дешки. Це вже більш сучасніше, але це не значить, що вони не гарно пишуться. Пишуться. І гарний варіант для того, щоб замінити стрічку. Але тут попалися запаковані, нехай собі і лишаються. Прикольно, ось така, бачите, подвійна американського ринку. Теж на барахолці знайшов. Так, Макселки є. Денонки, піонерчики. Інтерсаунд. Цікава касета, але бачив на просторах мереж Інтерсаунд були якісь, ну, типу як китайські при китайські. Це хороша касета, хромка. Так. Ось такі варіанти тут. Ну, супер тейп, цікава касета. Вона єдина і не хочеться її розпаковувати. От доволі цікава історія з такими самими. Вони запаковані. Ось ці касетки, ви, скоріш за все, їх знаєте. Тому що в кінці 80-х, на початку 90-х, вони траплялися на наших ринках. І один із підписників мені знайшов в Києві чекайте, на Петровці, да? На Петровці знайшов мені одну з таких касет. Саме цікаво, що після того, як він мені прислав, по-моєму, тиждень-два я на своїй барахолці знайшов іншу запаковану. Так і вийшло. Так, Салімекс. Пам'ятаю цю касетку. От. Дуже дивний варіант. Це хромована. Бачите, ось така. І це щось поки що не зрозуміло, поки не виясняв, але щось там якісь корені є від Раксу, від ще якоїсь там. А от Інтерсаунд, який має дуже схожий дизайн з Салімексом. Оксюс. Дуже цікава касетка. От не зрозуміло, хто і що. Якось я шукав інформацію про неї, так і не знайшов особливо. Нічого такого багатенько. Діатони, це у нас Mitsubishi. До речі, от трізетка, хтось питав, хотів огляд. Огляд я не робив на неї, тому що в мене стрічка на ній поміняна на TDK. Тому що рідна, мені, чесно кажучи, не сподобалась. Навіть в ті часи, коли я користувався маяками, радіотехніками. Budweiser. Ніби нічого особливого, але прикольно, вона гарна. А особливо ця частина. Так. Део. Ну, Део це ж, ну, це зрозуміло, LX, SKC, але от Део, блін, і попалася така Део, теж завдяки пану Юрію. Нігерійська касета Анулік. Знайшов на барахолці. Анулік. Я навіть не знав, що це за касета, але почитав, а це, кажеться, ще якась там країна Нігерія. Так, Брасоніки, які куплялися теж мною колись в студії звукозапису. Ось цю купляв. А це вже пізніше куплялися ось такі. От, DB Max. Цікава касетка. Ще не робив на неї огляди, але треба буде зробити. Нагаока. Прикольний такий рояльчик. Нагаокі дуже, в них доволі великий такий вибір. Нагаока Pure 2. Цікаві. Лазери, на які я вже робив вам огляди. Так, ось цю стіночку ми подивилися теж, друзі. Переходимо далі. А далі оці SH-ки, Івки, АР-ки я вже робив огляд. Кому цікаво, можете полістати на моєму каналі. І ви знайдете огляди на ось ці касетки. А тут в мене така, бачите, стопки Аксія. Я колись за такі касети, в принципі, навіть не знав. Але коли перший раз я купив для колекції,
І закохався, чесно кажучи, в акції. Вони мені всі фактично подобаються, ну, якісь менше, якісь більше. Але дизайнер Фудзі або Фуджі це просто геніальна людина, яка робила такі дизайни на акції. Просто чудові. По-перше, і по запису вони просто... Це монстряцькі касети. Монстряцькі, друзі. Бачите, акції я, в принципі, не пропускаю. Друга полочка, бачите, це все акції. І є доволі рідкісні. Я вже робив, от, бачите, зелененькі. Є рідкісні касети. Там тут багато таких рідкісних, яких... Ну, це вже менш рідкісні, такі попадаються. От. Зверху з чудернацькими такими боксами, там я виставляв, ну, в коробочках є соньки, подарункові. От. Ось такий боксик з 3 касет. Ось тут книжечка. Басф, теж знаєте, ось такі, типу, для поштамтів. Басф така, яка ж виїжджає і складається. Дуже цікаві моменти попадаються. Так. Проектор, який я не дивлюся, але стоїть. Так, тут у нас уже соньки. І складати вже нема куди, друзі. І ще нижній рядочок. Sony, це вже у нас там початок 90-х, кінець 90-х і початок нульових касет. От. Дуже прикольні касети. І будуть вони всі на оглядах, друзі. Будуть. Не хвилюйтеся. Є, ну, в мене, от бачите, на ліжку лежать денони, які потихеньку я дістаю. Кожну з них мию, чищу. І ось, бачите, ті, що я помив, почистив, складаю собі окремо. А знизу, бачите, біля магнітофончика стоять ось такі коробки, в яких теж касети. Ну, нема куди вже складати. Ну, ось ці писані колись в 90-х. Тут максили зберігаю. В слімах в таку коробочку влазить 12 штук. Так. Ну, ось це мій сетап. Це так можна зараз називати. Стоечки Sony. Sony 510. Тюнер. Забув, коли вже слухав його. Сідюк. Двокасетна дека 805. Так. Мій бобінник Akai GX280. От, деколи слухаю. А зверху на ньому, бачите, є ось це інтернет-радіо. Ви, може, бачили, я продавав вже таких кілька штук. Можу і свій продати. Теж стоїть просто без діла. Вініл-вертушка Technics 88-го року. А це теж пам'ятний апарат. Колись на студіях писали саме на ось такому апараті Sony TXD RE210. Прикольно тим, що тут CD, а праворуч касета. Прикольний апарат. Так, 610 Sony усілочок. Ну і, звісно, 790 ES, яку ви бачите постійно на оглядах. Акустика. Є Grundig, є Arcus, на якому я частіше слухаю. І є, от зверху є Revox на полочці. Так. Далі. Що далі? А далі у нас отакий от National, який я теж колись на барахолці купив. Хітачка. Цікавий апарат. Ось такий новесенький. Колись я його в коробці купив. От. За хорошу ціну мені він обійшовся. В коробці особисто я розпечатав. Ось такий Fisher. Маленький, мені дуже подобається він. Ну і, звісно, Fisher ось такий. Я думаю, що багатьом він відомий. Так. А ось тут знизу стоїть ця стая з в'йоснами. Все якось думаю викласти на продаж і віддати оптом.
4 весни. Ну, колись я, бачите, зробив огляд тоді, якийсь відосик був, весняна колекція. От. І стоять вони мертвим морозом. Так, вініли. Тут ящичок з вінілами. Тут в мене вініли ось тут ще є, бачите. Катушки, ну, катушки такі, звісно, собі. Там є і імпортні. Свіми це вже від колись просто залишилось. Так, друзі. Тепер ліворуч від цієї стієчки. Знову магнітофони. Айва ТПР 300. Просто красень 77-78 років. Просто клас. Ось такий ITT Intersound. Ой, Interfunk, друзі. Так. Sharp 800. Ось такий панасик. Ви його бачили в шорці. 500 Sharp. Звісно, що з ними, з багатьма є певні нюанси. Їх треба ж постійно обслуговувати. А якщо обслуговуєш, то вже треба їх і ганяти. От, це у нас Sharpik 77 QT, а це у нас 90 QT. От. Касетний плеєр Sony. Його купив я з нуля колись. Купив з нуля. І є ще касетний плеєр Sanyo. 86 рік. Він хоч і старший за ось цю Sony, але грає просто бомбічно, друзі. Так, що у нас ще є? Що ж вам ще показати? Стієчки з дисками. Диски, які я купляв ще в ті часи, в 90-ті, коли з'явилася в мене CD-вертушка, але навіть коли ще вертушки не було, я починав купляти вже диски. Бо я вже був готовий до покупочки. І що у нас тут є? У нас є Мадонни, Джексони, Металіки, друзі. Так, Роксети. Супермакси. Далі. Bad Boys Blue, Secret Service, CC Cage. Ну, тобто ви розумієте, що музика, яка слухалась тоді нами, найпопулярніші такі, ну, любімі нами. Диски, які колись привозив, от, наприклад, ці коробочки я привозив з Відня, коли був в Австрії. Так. От. 2 диска Станзи. Це наш хмельницький гурт. І знову там Роксети. Щось повторюється. Радіорамки. Ага, тут в мене чого повторюється, бо це від Кума ще залишились. Єло. Кітаро. Кітаро, до речі, дуже багато. В один час якийсь я дуже багато їх слухав. Deep Forest, Enigma, Григоріани. Так, друзі. Що ще? Бачите, колись я на барахолці купив такий от кейсик. В цьому кейсі колись зберігався якийсь елітний алкоголь. А тепер тут зберігаються касети. Ось так от. Ось такі гірочки виставлені. І теж в них касетки. Так що, друзі, ось такий невеличкий рум-тур я вам провів. Провів таку невеличку екскурсію. І думаю, ви задоволені. Особливо ті, хто питав саме це, щоб подивитись на загал. Це така загальна картина своєї колекції, але ж ви розумієте, вона постійно росте. І ти не встигаєш тих полочок продумати, тому воно все там то в коробках зберігається, коробки з-під взуття, а я їх ще, знаєте, обрізаю по висоті, щоб стопочки були менші. Я їх по висоті розмір з касету роблю. Обрізається все це, робиться, бо якщо цілими залишав, бо то вони б вже, навіть, такою башнею би стояли в тій коробці. Більше б місця займалося. От, ну, наприклад, я ще раз відволічуся. Ось, наприклад, бачите, тут стопочка стоїть. І от верхню я відкриваю, а там акви.
Ну, не всі, звісно, чимось, як то кажуть, доскладав, але в більшість це акви, в якійсь повністю басфи ще є, в якійсь, що у нас, зеци, там одна коробка повна зецами, друзі. От, так що, я не знаю, показувати там, що ще можна показати, то я думаю, вам цього буде вже достатньо. Касет дуже багато, і вони постійно прибавляються. Колись, це було десь, мабуть, що з пару років тому, колись одна людина спитала, а скільки в тебе касет? І я реально, коли я там дорахувався до 1200, я вже перестав їх рахувати, тому що такого раз проходив місяць, там раз пару десятків додавалось, там 3 десятки додавалось, 4 десятки. І я зрозумів, що вже просто нема сенсу рахувати, тому що, ну, це як хвиля. І чим більше ти цим займаєшся, друзі, тим більше тебе затягує, і спинитися вже доволі важко. От. А займаюся цим, ну, була, звісно, перерва. Займаюся, мабуть, що, ну, фактично все життя своє, ну, свідомо, коли я вже почав самостійно купляти касети. Потім була велика перерва, коли в моду пішли диски. Я вже купляв от якраз оці диски, що я вам показував. Це куплені мною ще в ті часи. І крайні я вже купляв, будучи в Європі, це вже... Коли це? Ну, протягом останніх 10 років десь приблизно. От. До 22-го, скажімо так, коли можна було вільно їздити в Європу. Зараз вже не дуже то й поїздиш. От. Так що, так, з кожної поїздочки я собі привозив кілька CD на згадку. Навіть хтось запитав мене, для чого ти додому купляєш диски, хіба ти не можеш скачати музику? Можу. Можу скачати все, що завгодно, знайти. Але диск, який я можу вдома поставити, послухати, відносить мене якраз в ті спогади тої подорожі. Це такий ностальгічний момент, який тебе може відправити в самі приємні місця. От ти десь мандрував по якійсь країні, і це спогади. Це спогади. Фізичний носій це завжди набагато приємніше, які навивають тебе на ностальгічні такі спогади. Цифра це, звісно, все добре. Ну, я маю на увазі стрімінг. Я користуюся і стрімінговою музикою. Але її не можна ну, скажімо так, не торкнутися, не подивитися, в руках не помацяєш. Це вже зовсім інше. І вона не так цінується, як фізично носій. До речі, коли був перший блекаут, касети мене дуже виручали, тому що в магнітофонах, та в половину магнітофонах в мене заряджені батарейками. І коли ти сидиш, наприклад, без світла, при свічках ми завжди могли включити мафончик, дістати касетку і слухати. Так що це, скажімо так, ще й стратегічний запас. Нема інтернету, наприклад. Нема світла, батарейки, касетка і вперед, друзі. Ха! Так що... А ви помічали, до речі, дивишся якісь старі фільми? Не зовсім старі, навіть сучасні фільми. Наприклад, там постапокаліпсис. Завжди є такі кадри, що хтось там в якійсь там своїй конурі, де він там засів. У нього завжди якийсь програвач вініла є, достає стареньку платівочку. Звісно, світло є від якогось там генератора або якоїсь там ще приблуди він собі зробив. Ставить платівочку і слухає. Оце варіант тоді, коли немає інтернету, друзі. Завжди можна. Тобто спробувати альтернативне джерело енергії провести і все. І ви можете слухати фізичний носій. Так, щось я вже розбазікався, і відео у нас трошечки довге вийшло. Думаю, що на цьому будемо закінчувати. Я думаю, що ви задоволені таким невеличким рум-туром. Підписуйтесь, напишіть коментарик такий некоротенький. YouTube любить, коли це буде довгий, скажімо так, не менше 7 слів. І я дуже вдячний тим глядачам, які можуть написати все, що вони думають. Там, такі об'ємні коментарі. Я дуже вдячний цим глядачам. Ну і, скажімо так,
Підтримуйте. Підписуйте друзів, знайомих, ну таких ж самих фанатів, як і ми. Не обов'язково ви можете бути колекціонерами, але вам може це подобатись. Так що, друзі, на цьому все. Слава Україні!